Малеча з дитячого садочку «Теремок» під Новий рік потрапила до казки про снігову королеву. Кожній дитині на святі випала своя неповторна роль у казці. Хтось був розбійником, хтось – принцем та принцесою. Роль Кая і Герди також виконувала малеча. Весело подорожуючи сторінками казки, дітвора потрапила на дискотеку до Баби Яги. Потанцювала на королівському балу, задобрила главаря банди розбійників, а також розтопила серце снігової королеви. Малеча з дитячого садочку «Теремок» під Новий рік потрапила до казки про снігову королеву. Кожній дитині на святі випала своя неповторна роль у казці. Хтось був розбійником, хтось – принцем та принцесою. Роль Кая і Герди також виконувала малеча. Весело подорожуючи сторінками казки, дітвора потрапила на дискотеку до Баби Яги. Потанцювала на королівському балу, задобрила главаря банди розбійників, а також розтопила серце снігової королеви. Малеча з дитячого садочку «Теремок» під Новий рік потрапила до казки про снігову королеву. Кожній дитині на святі випала своя неповторна роль у казці. Хтось був розбійником, хтось – принцем та принцесою. Роль Кая і Герди також виконувала малеча. Весело подорожуючи сторінками казки, дітвора потрапила на дискотеку до Баби Яги. Потанцювала на королівському балу, задобрила главаря банди розбійників, а також розтопила серце снігової королеви. І так хочемо прикрашати і з Новим роком всіх вітати. Чіпає всіх заніс подарунки, хто приніс його малята, добре знають, завжди раду зустрічають. Крім того, на свято завітав Дід Мороз та Снігуренька, які пограли з дітьми та їх батьками в сніжки, поспівали та потанцювали, почаклували над подарунками, а малеча, розказавши Діду Морозу вірші, отримала свої солодощі.